Перші осінні приморозки, а на СТО – кілометрові черги. Автолюбителі поспішають перевзути свої автівки і не дарма. Бо нікому не хочеться бути учасником ДТП. Скільки ж нині коштує перевзути автівку? Та на що ще варто звернути увагу, перш ніж виїжджати на промерзлу дорогу? Отож, про новинки шин та які найкращі – розкажемо вже сьогодні. Як обрати ідеальну зимову гуму? Дешево і безпечно. Треба вибирати не за брендом, не за назвою, не за країною-виробником, а за властивості машини. Та скільки цьогоріч вартує перевзути автівку на зиму? 250-300 гривень машина, 400-500. Як не потрапити в ДТП на слизькій дорозі? Треба повільніше їхати, тормозити маленькими ривочками, для того, щоб машина зреагувала і не занесло. Поради фахівців та автолюбителів. Що потрібно знати, аби спокійно почуватись на дорозі в час осінньої негоди? У фільмі «Перевзуй своє авто». Синоптики обіцяють зниження температури до плюс 7, а це означає, слід перезуватися. Вирішила не чекати погіршення погоди та довгелецьких черг автолюбителька Вікторія. Сказали, що буде погіршення погоди, і вирішила, поки є вільний час, перестрахуватися і надіти нові чобітки на свою машину. А от водії зі стажем попередження гідрометцентру не чекають. Змінили босоніжки на валянки заздалегідь. Погода йде до зими, все, пора. Просто пора. Прийшла пора, то й перезуваємося. Тобто не чекаєте першу зиму голови? А смисл? Тоді ж буде повний ажіотаж. Ну, тоді просто нікуди не влізеш, ніде не перезуєшся. Все. А їхати треба, ми не вибираємо коли. Треба сьогодні, їдемо сьогодні. Треба завтра, їдемо завтра. Треба бути готовим до зими. На шиномонтажах та станціях технічного обслуговування роботи вистачає. Але це лише початок, кажуть автомайстри. Свідомі водії в Україні поки що меншості. 50% наших людей тягнуть до останнього. Це ще не самий пік, і що буде. А коли сніг впаде, тоді вже такий же час пік, що за півгодини може 5 клієнтів запитати перезути машину. Автомайстер день перезуває до 30 машин. А от коли розпочнеться осіння ожеледь, голову ніколи буде підняти. Черги в нас постійно зараз. Але зараз іменно вже почались такі жнива, можна сказати. Поміняти гуму на авто – справа не складна. Кілька сотень гривень у гаманці і трохи часу – все, що потрібно. Залежить від такої машини. Можна півгодини, можна 20, можна 40 хвилин. Ну, обично півгодини. 250-300 гривень машина, 400-500. Залежить від машини, від радіуса колес. А от придбати нові шини – задоволення не з дешевих. Добре, що хоч купувати доводиться не кожен сезон, радіють водії. В середньому комплекту шин вистачає на 2-4 зими. Сигналом замислитися є зменшення глибини протектора до 4 мм. Резина купують запони вхідності, а наскільки часто, все залежить від їзди. Скільки з'їздив резину, тоді і міняєш. Ну от ви, власне, як їздите? Я міняю машини. Як же зорієнтуватися в величезному асортименті пропозицій? В першу чергу слід визначитись, шини якого радіусу потрібні і якого виробника. Від цього залежить і ціна. Наприклад, взяти на 13, це там жигулівський розмір. В середньому 800-750 гривень колесо. Середнього класу там в радіусі 15 колесо коштує від 1000 до 1400. Все в залежності від розміру і производителя. Середні варіанти вибирають люди. Якщо з імпорту, такі середні варіанти, там Корея, Європа, Сербія, Польща. Ну, Японію хочуть, але не всі можуть собі дозволити. Якщо націлились на шини преміум-класу, варто готуватись і до зростання ціни. Цінова політика, звичайно, дорожча, ніж, скажімо, середня цінова категорія або бюджетна. Радіус там від 13 до 22 радіуса може бути там коливатися від, там, не знаю, там, від 1000 гривень до 30 тисяч гривень навіть за колесо. Бувають такі вартості шин. Радіус колес, умови експлуатації та швидкісний режим – це три характеристики, на які в першу чергу слід зважити водіям, обираючи шини.
треба вибирати не за брендом, не за назвою, не за країною-виробником, а за властивості машини. Це перша порада, яку ми даємо нашим клієнтам. Тому що якщо ви купите виробника, там Німеччина, там або будете шукати, можете придбати властивості, котрі не підходять вашим запитам по характеристикам. Варто привертати важливу увагу, де більше всього експлуатується автомобіль, які пробіги. Важливою складовою при виборі шин є і якість гуми. Для їзди в умовах ожеледиці більше підійде м'яка. Ефективною вона буде і на асфальті, але зноситься швидше. Наприклад, є шина, є скандинавка, так кажуть на них, є європейський протектор. Тобто європейський більше для траси, там, для якби, швидкості. Скандинавка більше для сурової вже зими йде. Ну, на сніг, на льот частично. На льот взагалі-то треба шипи. Є такі дирочки під шип, є вони зразу шифовані. Тобто на лід треба шип. А так, ну, так і вибираємо. І вже цінова політика, що там кого що дозволяє. Бувалі автомобілісти рекомендують при виборі шин дотримуватись і рекомендацій виробника авто щодо їх ширини. Клієнти хочуть щось змінити, з більшу чи в меншу сторону. Це важливо робити з розумом, щоб не нашкодити собі. А проблема полягає у зменшенні площі щеплення шини з поверхньої дороги. Якщо ж необхідного розміру немає, краще зупинитися на моделі трохи меншої ширини, але більшої по висоті профілю. Взуття для коліс можна придбати і БУ. Обійдеться воно чи не втричі дешевше, але є ризики. Андрій Гальчинський, водій з 20-річним стажем та засновник Академії водійського мистецтва, зауважує. Дбаєш про безпеку – купуй нову гуму. Я притримуюсь такого для себе правила, що сезон, от купив літню гуму, проїхав 3 місяці, міняєш. Вона трошки дешевше стає, на якихось там 20%. Краще от додати цих 20% і купити на слідуючий сезон опять нову гуму. Тобто, ну, якщо там колесо стоїть 1000 гривень, його можна продати за 800, додати 200 гривень, але оці міліметри гуми, які стираються, вони такі критичні для гальмовного шляху. БУшна резина – значить більше гальмовний шлях. Все, це треба робити поправку на цю. Менша швидкість, далі заздалегідь думати, що вам треба буде гальмувати, машина зупиниться. Все. А от про так звані всесезонки фахівці навіть говорити не хочуть. Мовляв, це все одно, що купити сандалі на зиму. Не може бути універсально. Літо є літо, зима є зима, всесезонка – це щось таке взагалі непонятне, незрозуміло до мене. Тому ну, це зразу відчувається. Якщо воно всесезонці, то вам треба ще більше тримати дистанцію і взагалі не їхати. В деяких країнах Європи обов'язкове перевзування автівки на зиму прописали в правилах дорожнього руху. На рівні регіонів визначили навіть конкретні дати. Забув зробити вчасно – штраф. В Україні до такого ще не дійшли. Про всяк випадок професіонали нагадують – підготовка машини до зими однією лише заміною гуми не обмежується. Перевіряємо жидкості. Тобто, якщо у вас в бачку з літа ви заливали звичайну воду, то вона замерзне і лопне бачок. Треба залити для зими жидкість. По-друге, розуміти, що зима, відстань тримаємо, гальмуємо плавно. Якщо виїжджаєте утром, прогріваєте машину, виїжджаєте, нажміть на гальма прямо у себе в дворі або от виїхали на дорогу, трошки пригальмуйте, щоб ви почули щеплення з дороги. Звісно, це обов'язково ремень безпеки. Керування автомобілем – процес відповідальний. Вимагає концентрації уваги водія навіть за гарної погоди. А якщо на дорозі мокре листя, все ускладнюється в декілька разів. Навіть досвідченому водієві зі стажем доводиться нелегко, не кажучи про новачків і стажистів. Бачимо опали листя з дерев, і це все на дорозі залежить від куска і скільки це листя. Якщо ви бачите там 3-5 метрів, то на швидкості там 60-70 ви просто швидко це проїдете. Теж і касається льоду. Якщо ви бачите трошки така перемить, які є, да, снігу або льоду намерзло, ви просто його проїдете. Якщо вже є там 15-20 метрів, це вже потрібно зменшити швидкість. Першими приморозками головне не забувати тримати дистанцію на дорозі. Треба враховувати тормозний шлях, завжди тримати дистанцію, навіть якщо це гарна погода, а коли ожеледиться, тому треба.
треба повільніше їхати, тормозити маленькими ривочками, для того, щоб машина зреагувала і не занесло. Влітку при швидкості 50 км за годину відстань між автівками має бути 25-30 метрів, а взимку вона збільшується на 10-15 метрів. Що треба робити, коли попереду машина їде, і вона починає гальмувати, і ви теж починаєте гальмувати. Людина від страху зразу жме тормоз, щеплення тормоз. Але машина в цей час починає йти юзом, тобто її несе. Людина має зрозуміти, що треба відпустити тормоз, повернути вправо руль, тому що тут є бордюр або сугроб. Це от чітко спасає. Ви не заїдете в машину, заїдете в сугроб. Головне не панікувати, не відволікатись на розмови по телефону і не ловити гав. Взимку неуважність може вартувати життя і не лише водієві. І ще одна порада від автомобілістів: сідати за кермо автівки тільки в зручному одязі і взутті. А про пасок безпеки забувати не слід у будь-яку пору року.